У Тернопільській заліосвітній школі номер 8 відкрили та освятили меморіальну дошку герою-кіборгу, випускнику школи Іванові Вітишину, що віддав своє життя, захищаючи Донецький аеропорт у трагічні січневі дні цього року. Далі у сюжеті Оксана Павлишин. Герої не вмирають, їх пам'ятатимуть віками. Урочиста лінійка відбулася за участю матері героя, його однокласників, учнів та вчителів школи, де він навчався, представників духовенства та громадськості міста. Загинув Іван Вітишин 20 січня цього року, мужньо захищаючи від агресора Донецький аеропорт. Сьогодні, 14 вересня, у день народження героя, його могли б вітати рідні та друзі. На жаль, цього вересневого дня молилися за упокій його душі. Біда постукала у двері пані Марії. Загинув в бою в Донецькому аеропорту син Іван. Слів, які б могли зменшити горе матері, які б могли розрадити, неможливо знайти. Біда, велика біда прийшла у родину. Відчуття провини, відчуття відповідальності великої сьогодні не в одного на душі. А може і наша вина кожного з нас, хоча й невеличка, але вина в тому, що сталася така біда в цій державі. Велика відповідальність перед загиблими, перед тими, хто приходить скаліченими з цієї війни, якою ж далі буде наша держава. Іван разом з своїми однокласниками навчався в стінах нашої школи. За словами вчителів, він був добрим, щирим, роботящим хлопцем, гарним батьком, гарним сином. Тепер він став героєм. Тепер вже на його прикладі сучасне покоління учнів, прийдешнє покоління будуть вчитися любові до України, будуть вчитися справжньому героїзму. І називати його героєм, називати його кіборгом. Сьогодні хочу від імені громади міста від себе особисто скласти подяку родині, вчителям, побажати Івану, побажати, нехай Господь Бог упокоїть з миром його світлу душу. І сподіваюся, що пам'ять про нього буде жити не лише на цій стелі, не лише в сторінках історії, але в пам'яті всіх тернополян. Він був дуже хорошим сином. Він ніколи ні в яких ситуаціях життя, я від нього не чула поганого слова, ні підвищеного голосу. Він завжди турбувався про мене, він завжди оберігав мене від всяких таких інформацій, від яких би мені було тяжко. І навіть коли він був там, він ніколи ні на що не жалувався. Не жалувався ні тоді, коли вони спали в 30-градусний мороз стоячи. Не жалувався ні тоді, коли вони не мали що їсти, коли вони на святий вечір у Пісках мали тільки сухарі. Не жалувався, коли вони в Донецьку взагалі не мали що їсти. Не жалувався, коли в день і ніч по них стріляли снаряди, і він в ту хвилинку між тими пострілами старався так, щоб я не чула, швиденько подзвонити і сказати: «Все нормально, мамо». І навіть ту останню хвилину, 17 січня, це його останній дзвінок був. Він не казав, що він бачив смерть вже перед очима, але він таким спокійним голосом мені сказав: «Мамо, все нормально, але я не маю часу говорити». Він не сказав, що він не має часу говорити, бо він не хотів, щоб я чула розриви снарядів. Він просто не хотів завдати мені болі. Тепло відгукується про Івана і його однокласники, зусиллями котрих зібрано кошти на меморіальну дошку пам'яті героя. Коли почув, що він воює на сході, дуже здивувався. Тому що по школі це була надзвичайно спокійна людина, скромна, яка, ну, ніколи так, щоб він там десь виділявся, вискакував. Ну, просто людина відповідальна, перш за все. Ну, я, чесно говоря, був дуже здивований. Що можна сказати? Та тільки хороше про Івана можна сказати. Скромна людина, скромна, і на якого можна було положитися. Останні часи дзвонив до мене 16 січня, казав, що тяжко, каже, заходжу в аеропорт, не знаю, чи повернуся.
після того ще був один дзвінок, який був перерваний, і після я вже не чув. Довго шукали його, і не вірили ці фотографії, яка була висвітлена, але виявилось то правдою. Так що це була людина велика, яких дуже багато у нас є на Україні. Іван Вітишин посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ять про героя назавжди залишиться у душах його рідних, матері та трьох донечок, односельчан, народу України. Адже за волю та незалежність України Іван Вітишин віддав найдорожче – власне життя.